Тут приблизно о пів на четверту з-під підвісної стелі почав розповсюджуватись пил. Нас почала пиляка валити з оцих от просто клубами. Ми не зрозуміємо звідки, з от стін, зі стелі, в залі, повідкривали вікна, але їх все більше, більше. Ми понакривали все в водоочистці, тому що це основне. Якщо воно зараз стане, ми не можемо намочити, тому що там електрика і там серце нашого водопостачання для пацієнтів. Хворі почали кашляти. У відділенні перебувало 17 пацієнтів. Це люди з хворобами різних ступенів тяжкості. Пил розповсюджувався близько години. На момент зйомки будівельників на третьому поверсі вже не було. Там зараз тривають внутрішні оздоблювальні роботи. При цьому на другому поверсі пилового засмічення не сталося. Ми зв'язалися з підрядчиками, які працюють, припинили роботи на третьому поверсі. І зараз працюємо по усуненню запилення. Долучили додатковий штат персоналу для прибирання приміщень і освіження, і оглядаємо місце можливих витіків для того, щоб їх більше не було. Яким чином пил з третього, обійшовши другий, потрапив на перший поверх, керівництво лікарні встановлюватиме разом з підрядником під час особистої зустрічі, додав Петро Римар. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.